Ось ми на Канарських островах. Перша наша зупинка – острів Ланцарот, четвертий по величині з Канарських островів. Цікаво, що підготував нам острів сьогодні? Пішли подивимось? Зараз ми знаходимося в Арачіфе, це столиця Ланцарота. Проте наш шлях буде по червоній лінії, яку ви бачите тут. Ми відвідаємо кілька цікавих місць, про які ви дізнаєтесь далі. Поїхали! Острови вулканічного походження. На Ланцароті їх більше 300. Вершини вулканів ви можете побачити навколо. У 1730 році почалося найбільше виверження вулканів на Ланцароті. Люди почали благати Богородицю, аби нещастя припинилося. І це трапилось. Так, щороку 15 вересня місцеві жителі приходять до цього католицького храму і святкують. Селяни повернулися на рідний острів після виверження вулканів, застали дуже сумну картину. Родючі землі перетворилися на застиглу лаву. Але дуже скоро місцеві жителі навчилися вирощувати виноград в цих непростих умовах. Зараз ми знаходимося у вулканічному парку Тіменфайя. У 1993 році ЮНЕСКО присвоїло йому звання національного парку. Тут можна пересуватися тільки на автобусі. Попереду буде дуже цікаво. Мальта їсть – погана земля. Так місцеві жителі звуть цю частину острова. Тут панують темні фарби, не почуєш співок птахів, а до вогненної безодні рукою подати. Намальоване Сезаром Манріке чортеня, яке зустрічає туристів на дорозі, являється символом парку. По парку туристів возять організовано в автобусах. Автобуси відправляються кожні 10-20 хвилин, а сама екскурсія по круговому маршруту займає приблизно 35 хвилин. Звуковий супровід ведеться англійською, іспанською та німецькою мовами. Біля Тіменфайя земля розкололася і виросла величезна гора, яка дихала полум'ям. Грізний спектакль тривав 3 тижні. Ще через кілька днів відкрилися інші кратери і вихлюпнули лаву, яка похоронила села Тіменфайя, Родео і Манча-Бланка. 6 вересня 1730 року висока схеля, відхиливши лавовий потік, змінила його напрям з північного на північно-західний. Це призвело до загибелі селищ Маретис і Санта-Каталіна. 11 вересня відкрилися нові полум'яні розколини. Рідка лава затопила місто Маса, а через 6 днів дійшла до берега і з ревом полилася в море, розсилаючи жахливо прекрасні каскади іскор. У 1824 році виверження повторилося, але вже з меншою силою. З тих пір вулкани дрімають, а дивовижні місячні ландшафти стали візитною карткою Ланцароти.
Це важко повірити, але під вашими ногами на глибині декількох метрів температура досягає 600 градусів Цельсія. Вулкан не спить, і переконатися в цьому можна на власні очі. Доглядач парку на ваших очах кине в неглибоку яму оберемок сухої трави, і не мине й хвилини, як вона спалахне. Вкопану в землю трубу з відра заливається вода і через мить вистрілює у вигляді потужного гейзера. На цьому грилі жарять м'ясо. Тут температура майже 200 градусів. Ух, і жарко! В ресторані вам запропонують скуштувати страви, приготовані на вулканічному грилі. Якщо ви не хочете їздити по парку на автобусі, для цього тут є милі створіння верблюди. Привіт! Ось в такій землі росте канадський виноград. Збирається 25 кілограмів з одного куща і робиться найсмачніше вино на Канарах – Мальвазі. В Аресіфе проживає 45 тисяч остров'ян. Половина всіх жителів Лансароте. Столичний статус місто отримало тільки в 1852 році, тому історичних пам'яток ранньої колоніальної історії тут майже немає. Фортеця Сан-Габріель була побудована на маленькому острівці в 16 столітті першим губернатором Лансароте, але через 13 років її спалили пірати. Придворний архітектор Філіппо ІІ перебудував форт, який з'єднується з великою землею підйомним мостом Пуенте де лас Болас. Зараз у фортеці знаходиться крихітний археологічний музей, а міст став символом Аресіфе.